Сигнал повітряної тривоги викликає тривогу не тільки у дорослих. Малеча теж хвилюється і в такі моменти потребує особливої уваги та підтримки. У дитячих садках Дніпра вже почали адаптуватись до нових реалій. У нас працюють допоміжні вихователі, які допомагають, або це вихователь-методист, або психолог, медсестра, які допомагають і приділяють більше уваги тим діткам, які тривожні. Вихователям постійно потрібно вчитись та підвищувати кваліфікацію. Це і вимога держави, і потреба часу. Тим більше, що донедавна усі дитячі садки у Дніпрі не працювали. Тож освіжити навички було не зайвим, адже педагог має багато чого вміти. Кожен педагог закладу дошкільної освіти повинен мати знання з організації інклюзивного навчання, надання психолого-педагогічної підтримки батькам, вихованців, дітям і педагогам надзвичайних ситуацій, і мати сертифікат з домедичної допомоги. Зараз у Дніпрі вже працюють 30 дитячих садків та 7 дошкільних відділень. Щоправда, лише по 4 години на день. До кінця листопада обіцяють, що працюватимуть майже 50 дошкільних закладів.